Телезірками прокинулося і двійко американських безхатьків. Лі та Іван вже кілька днів не сходять з екранів телевізорів. Минулого тижня чоловіки знайшли бомбу в передмісті Нью-Йорка і викликали поліцію. Тепер у США для них збирають гроші. Історія Лі та Івана розказана ними самими. Далі в сюжеті. Ось це Лі Паркер, безхатько з Нью-Джерсі. Щодня він нишпорить вулицями у пошуках харчів та одягу. А тиждень тому став героєм. Разом з другом Іваном Вайтом він натрапив на те, що могло б забрати десятки життів. Ми йшли вулицею і саме говорили про те, що було б добре знайти наплічник. Проходили повз цей смітник і раптом побачили в ньому брендовий новий рюкзак. Коли ж рюкзак відкрили, були шоковані. Назовні стирчали дроти й дивні металеві пристрої. Безхатьки викликали поліцію. Моє серце вискакувало з груди. Правоохоронці виявили у наплічнику 5 саморобних бомб. Їх виготовив американець афганського походження Ахмад Хан Рахамі. Саме його звинувачують в організації теракту на Мангеттені в середині вересня. Тоді поранень зазнали 29 людей. Якби розірвалася знахідка безхатьок, могли загинути десятки перехожих. Усі кажуть, що це почесно, а я просто радий, що опинився в правильному місці в правильний час. Я тремчу, коли думаю про те, що могло б статися. Це дуже напружене, перевантажене перехрестя. Якби бомба вибухнула о 7 чи 8 годині ранку, тут був би хаос і багато смертей. Тепер чоловіків називають героями. Журналісти беруть у них інтерв'ю, а городяни вирішили віддячити грошима і почали збирати пожертви. Зараз на рахунку 30 тисяч доларів. Чоловік які обіцяють, собі візьмуть лише частину коштів. Решту роздадуть таким же, як вони. Наталія Пушкарук, новини на Першому.